Слава Богу, брати та сестри. Я хочу поговорити трошки на тему. Я думаю, ми не раз вже читали в Біблії. Це буде тема записана в Матфея із 14 глави, із 22 стіжка. Цю історію можна, ми вже не раз читали, не раз нам розказували в недільній школі, хто був в недільній школі. І ми, можна сказати, її знаємо наїзусть, але я хотів би ще раз її зачитати, просто щоб освіжити його в нашій пам'яті. З 22 стіжка читаємо так. «І той час понудив Ісус учеников своїх войти в лодку і відправитися прежде його на другую сторону, пока он отпустит народ. И отпустив народ, он взошел на гору помолиться наедине, и вечером оставался там один. А лодка была уже на середине моря. И ее было волн, и ее било волнами, потому что ветер был противный. В четвертую же стражу ночи пошел к ним Иисус, идя по морю. И ученики, увидев его, идущего по морю, встревожились и говорили, «Это призрак!» И от страха вскричали. Но Иисус в тот час заговорил с ними и сказал, «Ободритесь, это я, не бойтесь». Пока тут остановимся на цьому місці. Знаєте, я так дивився на своє життя і звертав на своє життя увагу, і багато моментів можна було таких знаходжу в собі, що вроді як і Бог посилає нас щось зробити, Бог нас посилає в одне місце чи в друге, щоб ми могли щось там зробити, але коли ми туди йдемо, в нас починають бути якісь тривоги, щось на дорозі нас зустрічає. Як ми читаємо тут цю історію, сказано, що Ісус послав своїх учнів, щоб вони переплили на другу сторону. І як я на себе дивлюся, я був в місії на Перу, їздили ми, і так само можна сказати, Бог вроді послав на Перу, щоб їхати. І коли туди все було і, ну, ясно, що треба їхати туди, і на місію треба для Бога послужити, і все. Але коли ми починаємо туди вже їхати, чи щось починаємо робити, ми починаємо зустрічати якісь такі супротивлення, чи як сказати. І коли я їхав на місію в Перу, я туди приїхав, все було благополучно, і коли ми вже там були, то одне, то друге починається в одних заботах, в других того не вистачає, другого не вистачає. Можна сказати, так як ученикам, я думаю, вони вже на морі пливли, і була велика буря, і вони могли сказати, Ісус, ти ж бачив, що таке могло статися, чого ти нас відправив, коли можна було просто переплити в друге время, чи переплити, коли ти будеш з нами. І так само можна було з нашої сторони, в нашому житті, ми з чимось зустрічаємося, і ми можемо говорити, Боже, для чого ти нас зараз посилаєш, для чого ти робиш це для нас в теперішнє время, коли в нас такі, може, проблеми починаються. Ти ж все знаєш і бачиш наперед, і ти міг би просто цю ситуацію всю від нас забрати і, можна сказати, просто привести нормальним путем. Ну, я слухав одного американського проповідника, і він говорить, що Бог все, що він робить для того, щоб його ім'я було прославлене. Не для того, щоб нам було легко, не для того, щоб ще щось було. І багато раз ми знаходимо в цьому в Біблії багато примірів, коли Христос, коли Господь говорить до ізраїльського народу, вийдіть так і так, і буде вам так і так. Або якщо ви не пойдете так, як я сказав, то вам буде зовсім по-другому. І багато раз Бог наказував ізраїльський народ. І так само багато раз він їх проводив великою силою. Як ми читаємо, навіть за Гедеона чи за других людей, Бог просто через щось, через деяких людей він робив великі чудеса. І цей проповідник, що він говорив, він каже, що Боже ім'я, воно завжди буде прославлено. Якщо Бог сказав, що ти будеш наказаний для Ізраїля, то Бог зробив, і другі народи побачать, і вони прославлять Боже ім'я, бо Бог зробив те, що він сказав. Якщо Бог сказав, що ти будеш благословений, і ти зробив так, як Богу угодно, і ти став благословений, Боже ім'я прославлено не тільки між тими другими народами, а так само прославлено між ізраїльським народом. Так само Бог тут, а він виводить учнів, він випускає їх наперед, а сам йде на гору, щоб помолитися. І можна сказати, вони зустрічають велику бурю, і я думаю, сказано тут, що вони побачили, як Ісус приближався, і вони подумали, що то є призрак. От ми їздили багато раз в Мексику і по других місцях, якщо їхати, і мені приходилось багато раз їхати вночі, то я в день собі віддихав, щоб міг їхати вночі. Але я знаю такі люди, які їдуть, вони багато, можна сказати, їдуть truck drivers, чи там якісь другі роботи мають, що їздять багато. І один чоловік мені розказував, каже, я їду, і вроді спати не хочеться, все, ну бачу, що вже на дорозі олені стоять.
Так злякався, подивився, вже оленів нема. І каже, тоді мені вже треба знати, що я стаю, що втомився. Може, так само для учнів сказано, вони до половини моря вже пропилили, і вони, мабуть, втомилися в тій бурі, в всьому не спалося нічого. І вони втомилися, і, може, з-за того їм показувало, що там призраки йдуть, навіть коли Христос до їх приближався. Вони цього не замічали. Може, так само в нашому житті, коли ми в якихось труднощах, і Христос до нас приближається, нам, може, кажеться, що воно зовсім щось друге за того, що ми так втомилися, що ми не замічаємо, що Христос до нас приближається. Якщо ми тут читаємо трошки далі, з 27-го стишка сказано так. «Но Ісус тотчас заговорив з ними і сказав, «Ободрітесь, это я, не бойтесь». Петр сказав йому в ответ, «Господи, якщо це ти, то повели мені прийти к тебе по воді». Знаєте, Ісус Христос, Він ніколи не оставить, коли Він приближається до нас, і нам трудно, Він ніколи не оставить нас, коли нас ще, можна сказати, і ми перелякалися того, що щось случилося в нас. Ісус Христос, Він ніколи не оставить в мовчанні. Він просто подійде, Він почне говорити. В другому місці, я думаю, в Марка, якщо ми читаємо, там сказано, що Ісус підходив до їх і був намерений, щоб їх уже, ну, пройти мимо їх. Перегнать, можна сказати. Ну, коли вони стали боятися, то Ісус подійшов до їх і зайшов в лодку. Тут трошки більше в деталях так само сказано, що Христос, Він подійшов і став говорити з ними. Коли ми боїмося чогось, чи коли щось в нашій житті стається, і ми не взнаємо одного чи другого, що Христос хоче зробити в нашому житті, і воно може для нас казатися непонятним, то Христос завжди, Він прийде, Він почне говорити до кожного з нас. Він нам об'яснить ситуацію, Він хоче допомогти для нас. І я так само пам'ятаю, да, коли я говорив чуть-чуть за Перу, як починав, так само тоді в тій поїздці було, що було тяжко, і можна сказати, такі моменти були, що вроді щось і добре, і щось воно непонятне робиться. Але Христос, як тут сказано, що Він подійшов і заговорив, навіть і там Христос підходить і Він говорить, поясняє одне чи друге, і чого Він так робить. І коли ми стаємо, так вже можна сказати, з другої сторони переставляємо, вже не так злякані, і як Христос до нас веде розмову, ми можемо бути як Петро з 28-го стіжка. Петр сказав йому в ответ, «Господи, якщо це ти, повели мені прийти к тебе по воді». Он же сказав, «Іди». І, вийдя із лодки, Петр пішов по воді, щоб подійти к Христу. Коли Петро побачив, що це Ісус, і почув, що це Ісус, що він заботиться, він каже, «Тепер докажи мені, Ісус, що це є ти. Докажи, що, я, що це для мене, щоб я, тут, ну, щоб я міг до тебе вийти». І Ісус йому дозволяє. Так само в нас ситуації в Перу було, що ми прийшли, і в нас, ну, як говорю, там маленькі проблеми сталися. І можна було сказати, що Ісус, для чого сюди в це время нас, ну, ви привели? І ми так говорили між собою там в групі, і потім одне щось таке стається, воно вроді хороше і непонятне для нас. А потім ми кажемо, Господи, допоможи нам, поясни, чого ми тут в цей раз. І ми вирішили, що нам треба було, було щось таке, що ми наяву могли побачити. І проходить время, і може зовсім небагато часу до того пройшло, і приходить один хлопець до нас з Перу, і він говорить, що я по-руськи до вас можу говорити. Ми до його, на його дивимося, він руського в житті не чув, поки ми не приїхали. Каже, а я до вас по-руськи можу заговорити. Ми кажемо, ну що, давай побачимо. Він каже, розказуй, як ти руську навчився. Він каже, я стояв, каже, на молитву пішов, ну, вранці проснувся, мені сильно хотілося почути якусь хорошу проповідь. То я включив радіо, знайшов Пол Вашер, і як він проповідував, каже, і мені після нього сильно схотілося молитися. Я став молитися, каже, і 10 минут мені дуже тяжко було молитися. Каже, я вже думав, що перестану там молитися, пойду, ну, кажу, ну, ще трошки поговорю. І каже, я молився 10 минут, після 10 минут мені стало легко молитися. Я молився і став по-руськи молитися. І каже, прибіг зразу, покинувся вдома, прибіг до нас, і каже, що я по-руськи молюсь. Його Бог просто Духом Святим хрестив на той молитві. І для нас це було дуже велике, що Бог показав. Так само, як тут сказано, що іди, іди по цій воді. І воно, цей чоловік прийшов, ми його взяли, на нас було там prayer room, ми називали його, ну це треба з хати на кришу виходити, там така квадратна криша, і можна стояти, і ми там завжди наші молитви проводили. Помолили з ним, і дійсно Бог його хрестив Духом Святим. І тут далі сказано, що «Но, видя сильний вітер, испугався Петр і почав утопати,
закричал: «Господи, спаси меня!» Иисус тотчас простер руку, поддержал его и говорит ему: «Маловерный, зачем ты усомнился?» И может, в нас так само, в нас в Перу уже после того не было ничего, можно як сказать, что воды просто втихли, и мы бачили, как Божа рука сопровождала нас в одном, в другом, и там можно много и много примеров приводить с того, что я бачив, когда был в Перу. Ну, тут сказано, что Петр, он усомнился, он стал утопать. Может, даже когда мы уже побачили Христа и почувствовали Христа, и он нам показал, что он точно есть той самый, у нас какие-то сомнения начинают, и мы можем так само потопать в житті, и снова какие-то проблемы, бачим, что наближается еще что-то, и мы просто от того можем падать. Но Христос, он всегда там, чтобы подать руку. Петро, он побачив, что друга волна, и он став цей, злякався и став потопать и закричав до Христа. Якщо ми так само в нашому житті одне пройшли, ну похоже, що друге щось знов на нас котиться. Просто треба подивитися на Христа і сказати, що Христос, поможи. Да, може ми зняли свої очі з Христа, може нас ціль чуть-чуть помінялася, і з-за того та друга волна вона на нас котиться. Но Христос, він ніколи не так далеко, щоб подати свою руку. Він завжди близько, щоб можна було, якщо треба, то він подніме. Якщо треба, то він подержи. Даже коли ми падаємо, і можна сказати, ситуація безвиходна, Христос завжди подніме. І історія кінчається тут, що Ісус, коли він зайшов в лодку, все втихло і все стало добре. Це Христос, він коли заходить в наше життя, Христос, він міняє наше життя. Він його просто успокаює, всякі проблеми, все, що в ньому піднімається, воно просто утихає. Я думаю, що так само ви, які вже прожили немало часу, так само, як і я, маємо різні ситуації, де ми могли б один одному засвідчити багато раз, де Христос приходив в наше життя, де Христос успокаював ці бурі, і все було нормально. Я пам'ятаю, не раз з коледжем починався коледж, робота і все, і воно одне на друге так зложувалося, що і не знаєш, чи тобі більше треба йти уроки вчити, чи треба тобі піти на собрання, чи треба ще щось, і воно все одне за друге тако на кучу звалюється, що просто, можна сказати, ти не знаєш, як правильно поступати. Ну, коли ти робиш одну, вибираєш одне, друге, третє, і воно неправильне, то воно хуже і хуже і хуже стається. Ну, коли ти знаходиш Христа, коли Христос тебе піднімає, коли Христос тебе допомагає, то все те, що воно зложується одне на друге, якось вирівнюється, і все стає в одну лінію. І ми знаємо місце Писання, де говорять, що вначале ищите Царство Небесне, а все остальное приложиться к вам. Якщо ми вибираємо Ісуса Христа, якщо ми ставимо на перше місце Ісуса Христа, то все остальне, воно можна сказати, smooth sails afterwards. Коли Христос в нашому, ну, як до нас заходить наше життя, то даже коли і буря видна, і все, то через Христа ми бачимо, що все буде в порядку. І я б хотів, щоб кожен з нас може в якийсь момент на сьогодні, на цьому місці, чи хтось має якусь проблему, чи щось в житті, щось таке, що тривожить їх, що волни якісь вони бачать, що кидають їх, то можна просто звернутися до Христа. Христос, він недалеко. Він не остався на другому березі просто і сказав, що ви пливіть, і якось я вас знайду. Ну, Христос, він бачив, що вони попливли. Він бачив, де їхня лодка, він бачив якісь ситуації. І він знав, в яке точно время треба вийти, щоб їм допомогти своїм ученикам. Так само і для нас Христос. Він бачить, де ми є, на якому, можна сказати, on which level we are in our hardship. Христос, він це замічає, і він до нас прийде, і він нам допоможе. За це слово хай буде Богу слава. Амінь.